Секретар РНБО Данілов проти Телеграму. Популярний месенджер під загрозою заборони? Згідно з останнім опитуванням Internews Ukraine, переважна більшість українців, 72%, дізнаються новини саме з телеграм-каналів. Дійсно, у цьому месенджері дуже швидко поширюється інформація, що особливо актуальна у період війни. Але разом з тим телеграм-канали можуть розповсюджувати неправдиву чи неперевірену інформацію, не вказувати джерела оприлюднених даних чи навіть поширювати проросійські наративи, прикриваючись анонімністю. Вони мають бути деанонімізовані, дотримуватись журналістських стандартів, заявив секретар Радбезу Олексій Данілов. Та чи можливо це зробити? Спробуємо розібратись зі старшою юристкою лабораторії цифрової безпеки, членкиною Незалежної медійної ради Тетяною Авдєєвою. Вітаю, Тетяно. Вітаю усіх. Чи є, давайте одразу почнемо з того, чи є у держави наразі спосіб регулювати діяльність Телеграму та телеграм-каналів? На жаль, наразі такого юридичного механізму немає, тому що у нас за законодавством регулюються платформи спільного доступу до відео. Власне, досить нашумілий медійний закон, він якраз таки і встановив регулювання для платформ спільного доступу до відео через те, що вони поширюють аудіовізуальний контент. І, власне, регулювання таких сервісів, воно було обов'язком України відповідно до зобов'язань щодо імплементації директиви про аудіовізуальні медіапослуги. Проте, трошечки інший режим регулювання, він на рівні Європи існує для платформ спільного доступу до інформації. І так само для месенджерів. Насправді, важливо, що важливо знати про Telegram, те, що він комбінує в собі такі дві функції. По-перше, це меседжинговий сервіс, тобто можливість користувачів в приватній переписці обмінюватися певними повідомленнями. А також, власне, природа соціальної мережі, тобто можливість осіб публікувати на широкий загал у формі публічних каналів інформацію. Це те, що зараз роблять більшість медіа. Наприклад, у нас є канал Суспільного, у нас є дуже багато інших каналів, до речі, багато з них вже прийшли реєструватися до Національної ради як онлайн-медіа, що, в принципі, цікаво. І, на жаль, у нас наразі регулювання національне не регулює Telegram як простір для поширення інформації. На рівні Європи існує Digital Services Act, тобто акт про цифрові послуги, який вказує, що якщо в нас є платформи спільного доступу до інформації, то, в принципі, на них покладаються обов'язки щодо забезпечення користувачів безпечним середовищем для поширення інформації, забезпечення користувачів можливістю надсилати скарги на протиправний контент тощо. Теоретично ці правила будуть застосовані до Телеграму на рівні ЄС. Що буде на практиці, ніхто не знає, і тим більше ніхто не знає, коли акт про цифрові послуги імплементують в Україні на національному рівні. Ну, ви згадали, так, офіційні телеграм-канали медіа певних, ми розуміємо, що вони посилаються на джерела, вони публікують фактично ті самі новини, що і на своїх сайтах з перевіреними джерелами. Але ж ми маємо просто сотні, тисячі телеграм-каналів, які публікують те, що хочуть, ні на кого не посилаючись, або інформацію, там, не знаю, візьмемо якісь прильоти, так, от те, що може нашкодити нашій безпеці. Що ми наразі от можемо з ними робити? Бо і в чомусь-то я розумію меседжі, так, Олексія Данілова, що має це бути якось врегульовано. То що зараз можна зробити? І можна чи взагалі щось робити? В теорії, у випадку, коли ми говоримо про деанонімізацію певного акаунту, потрібно завжди зважати на баланс інтересів. По суті, анонімність – це не лише можливість поширювати інформацію, яку зазвичай поширює жовта преса, це ще й можливість, наприклад, висловлювати політичну критику в якісь надзвичайні періоди. Наприклад, в передвиборчий період, або ж в період, коли йдеться про якісь нагальні реформи в сфері, яка досить гостро обговорюється в суспільстві, і особа хоче, власне, лишатися анонімною для того, щоб убезпечити себе. Тобто, в цілому, право на анонімність, воно захищене. Європейський суд з прав людини в багатьох своїх рішеннях так само казав, що право на анонімність в інтернеті має бути забезпечене. Що це означає на практиці? Повністю заборонити анонімність буде неправомірне.
Що ми можемо зробити? Власне, діяти відповідно до Кримінального кодексу. Якщо в нас є розумна підозра про те, що особа підозрюється у вчиненні певного правопорушення, зокрема кримінального правопорушення, тоді має ініціюватися спеціальний механізм, коли органи правопорядку звертаються, наприклад, до соціальної мережі для того, щоб вона розкрила номер телефону особи. І знаючи номер телефону, можна потім піти до провайдера і подивитися, на кого такий номер телефону зареєстрований. Цей механізм буде складнішим, але в цьому і полягає суть, щоб не кожен міг просто, ну, власне, не кожен орган правопорядку міг волюнтаристськи дізнаватися особу, яка поширює будь-яку інформацію. Зокрема, до речі, це є і захистом журналістських джерел. Тобто, якщо, наприклад, журналісти з кимось спілкуються, якби органи правопорядку могли абсолютно легко розкривати особу, яка стоїть за анонімним каналом або за анонімним аккаунтом, це б взагалі знищило концепцію журналістських джерел як таку. Для того, щоб цього не було, власне, існує трошки ускладнений механізм, і він є такою собі гарантією відсутності зловживань у діях правоохоронних органів. Тому наразі я би сказала, що цей механізм в принципі в теорії існує. Що відбувається на практиці? На практиці для того, щоб це розкрити, потрібно піти до Телеграму. Чи відповідає Телеграм? На жаль, ні. І причому Телеграм не відповідає нікому. На європейському рівні вже було досить багато прецедентів, коли держави прям робили публічні заяви про те, що якщо Телеграм не почне співпрацю, то ми будемо думати над тим, як його блокувати. Телеграм наразі зареєстрований, я просто нагадаю усім, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Юрисдикція дуже-дуже віддалена від будь-якої європейської країни. І в цьому і полягає проблема, що на національному рівні, навіть в країнах-членах ЄС, де регулювання, в принципі, є трошечки жорсткішим і трошечки більш просунутим, ніж в Україні наразі, в них все одно немає можливості якимось юридичним механізмом Телеграм притягнути, тому що він не відповідає. От у мене, до речі, так було питання, що, можливо, були якісь кейси з того, там якісь звернення, перевірки, але я так розумію, що навіть якщо їх і починали, то це, зрештою, приходить от в той момент, коли є звернення до Телеграму, а там ніхто не відповідає нам. Ну, з цікавого, і, до речі, це дуже дискусійний випадок, Телеграм намагалися притягнути до відповідальності в Росії. Чому? Тому що російські спецслужби вимагали від Телеграму розкриття персональних даних і зберігання інформації про російських користувачів на серверах, які розташовані на території Росії. Телеграм відмовився, було дуже багато судових процесів на національному рівні в Росії. В результаті наразі справа перебуває на розгляді Європейського суду з прав людини. Що на практиці? На практиці Телеграм в Росії досі доступний. Відповідно, чи пішов Телеграм на співпрацю з російськими державними органами, невідомо. Суто тому, що якби він не пішов, ймовірніше за все, якісь жорсткіші санкції з боку російського уряду були б застосовані. І це іще одна причина, чому, власне, українцям потрібно бути надзвичайно обережними щодо користування Телеграмом, поширення будь-якої конфіденційної інформації, або ж, наприклад, поширення інформації про прильоти, гуманітарну допомогу, волонтерство тощо. Тому що невідомо наразі, який статус Телеграма в Росії мається на увазі, що до реєстрації щодо доступу російських правоохоронців, спецслужб тощо до інформації, власне, яка поширюється за допомогою Телеграму, і це може створювати дуже багато ризиків. Тобто не виключено так, що може бути таке, що певні повідомлення вони відслідковуються, їх можуть бачити, які не в публічному доступі маються на увазі в Телеграмі. Цілком можливо. Якщо інформація зберігається на російських серверах, ну, тобто, якщо там частина інформації зберігається на російських серверах, цілком ймовірно, що так. І, на жаль, от перевірити наразі це неможливо, суто тому, що у нас немає якихось публічних даних на цю тему, і Телеграм не дуже активний в публічній площині, наприклад, порівняно з тим же Твіттером, точніше, Ікс вже, і порівняно з Метою, там, Фейсбуком, Інстаграмом тощо.
От тут людям і потрібно замислитися про те, що власне ми публікуємо і якою інформацією обмінюємось, чи потрібно взагалі. Або оці, знаєте, зникаючі повідомлення, так, в Телеграмі, оці там, які ти там швидко надіслав, прочитав, вони видалились, там ти навіть не можеш скрін зробити. Це працює, чи воно також десь там залишається, зрештою, там десь на якихось серверах, і їх потім можуть підняти і подивитись? Зникаючи повідомлення в цілому є трохи безпечнішими, тому що це, по суті, з'єднання відбувається від девайсу до девайсу. Від, ну, грубо кажучи, від телефону до телефону. Тобто воно не зберігається на сервері, і таким чином його складніше відтрекати. Але, знову ж таки, питання в тому, які взагалі моніторингові механізми наразі існують. Тому що в цілому, теоретично, обійти можна будь-що. Питання в тому, наскільки от глибоко мають доступ ті, хто хочуть здійснювати будь-яке незаконне стеження. Тому тут завжди потрібно усвідомлювати. І плюс, на додачу до цього, потрібно усвідомлювати взагалі, чиїми ресурсами ми користуємося. Тобто, не тільки про Телеграм говорячи, а й в цілому про будь-які додатки потрібно завжди перевіряти, хто розробляв програмне забезпечення. Тому що дуже часто, на жаль, українці сьогодні використовують додатки, які розроблялися росіянами, білорусами тощо. І про це часто прямо пишуть в Google Play або в App Store, де ми їх завантажуємо. Просто на це мало хто звертає увагу. А люди там діляться, да, якимись своїми даними, вносять пошту, паролі тощо, воно там зберігається. От тут це навіть до якоїсь певної елементарної, так, кібербезпеки, медіаграмотності, що ми маємо не вносити, перевіряти хоча б там, хто створив додаток. Трошки так, от до закону про медіа хотілося повернутися. Там от прописана вимога, маємо так, що для онлайн-медіа, що вони мають зазначати власників, контакти, але для Телеграму ці отак правила для онлайн-медіа, вони не застосовуються. Тобто Телеграм у нас наразі не прирівнюється до такого медіа. Телеграм в цілому не є онлайн-медіа, тому що це платформа спільного доступу до інформації. Тут потрібно відрізняти саме по собі середовище, де ми можемо поширювати інформацію. Тобто, по суті, соціальну мережу, якщо ми розглядаємо Телеграм в цьому конкретному випадку, як соціальну мережу. І тих, хто на цій платформі поширює інформацію. Наприклад, тих, хто має канал публічний, який діє як онлайн-медіа. У випадку, якщо онлайн-медіа приходить реєструватися в Національну раду, вони точно будуть зазначати свої дані для контактів і там власників тощо, саме через те, що це є однією з частин заяви на реєстрацію онлайн-медіа. Тобто, якщо канал хоче зареєструватися, в нього немає іншого випадку, крім як розкрити це. Інша ситуація, якщо канал реєструватися не хоче. Тобто, так звані анонімні телеграм-канали. Проте, що тут важливо пам'ятати? По-перше, реєстрація для онлайн-медіа є добровільна. І так само обов'язок зазначати вихідні дані для онлайн-медіа – це не є жорстка вимога. Тобто, якщо онлайн-медіа не зазначають вихідних даних, вони просто, відповідно до закону, будуть вважатися анонімними, по суті, онлайн-медіа. Там трошечки інший режим відповідальності буде. Тобто, порядок накладення санкцій у разі виявлення порушень на ресурсі. В цілому, обов'язку для всіх онлайн-медіа зазначати вихідні дані наразі немає. І у нас регулювання для онлайн-медіа, воно є досить м'яким насправді. Тому я би не сказала, що це саме по собі буде порушенням. Єдине, що коли, власне, онлайн-медіа, які є анонімними і не зазначають вихідні дані, вони вчиняють, наприклад, значне чи грубе порушення, тут у нас буде виникати ситуація, що після певного порушення за місяць, там, наприклад, після другого грубого порушення за місяць, Національна рада матиме право заблокувати. І ось тут відразу постає суперактуальне питання, а яким чином блокувати щось в Телеграмі? На жаль, наразі механізмів немає. Чому? Тому що зазвичай, коли ми хочемо блокувати будь-що на платформах спільного доступу до інформації, ну, наприклад, платформах спільного доступу до відео, як варіант, відбувається звернення до провайдерів таких платформ і комунікація з ними. От якщо, там, я думаю, всі пам'ятають ситуацію зі 112-м і ось цією лінійкою каналів, там, 112-й, News One, от, коли їх блокували на YouTube, МКІП
напряму звертався до Ютьюбу для того, щоб їх, власне, з цієї платформи знесли і заблокували. Це не було у порядку якогось юридичного державного механізму, це було просто звернення компетентного державного органу, який опікується інформаційною політикою. З Телеграмом, в принципі, взаємодія буде відбуватися приблизно в такому ж форматі. Тобто Національна Рада буде звертатися до платформи, щоб вона відреагувала на скаргу. І ось тут перший камінь спотикання. А якщо платформа не відреагує, що робити? На жаль, я не маю відповіді на запитання, що робити наразі, тому що це вже буде ми будемо переходити на рівень власне відповідальності платформи. А на рівні відповідальності платформи нам потрібно мати відповідне національне регулювання для того, щоб притягати платформу до відповідальності. Тому ось ця багатошаровість регулювання, вона якраз таки ускладнює ці процеси. Ми все приходимо, знаєте, до тупіків якихось поки, так, доходимо. Тоді от робить, це вже другий тиждень поспіль, так, Олексій Данілов робить певні ці заяви. От просто, ну, він тоді, у них ще поки немає цього розуміння, що вони це не можуть наразі зробити. Чи чому так відбувається? Чому вони кажуть, що ми там будемо намагатися зробити дії, так, там, щоб заборонити анонімність, наприклад, але ж у них поки що немає цих якихось інструментів. То от чому ж ці заяви робляться постійно? Насправді, для цього є декілька причин. По-перше, є можливість того, що українським державним органам нарешті вдалося встановити контакти з Телеграмом. Uh-huh. Якщо це вдалося, теоретично тоді можна говорити про те, що вони зможуть домовитись про певний механізм зняття анонімності. По-друге, це може бути заклик для дискусії для профільних державних органів, для, наприклад, комітету парламенту з питань цифрової трансформації, тощо для Міністерства цифрової трансформації, задуматись над тим, яке має бути регулювання для платформ. Так само дуже часто це політична заява. Зокрема, от коли в Європі Німеччина, Італія, декілька інших країн заявляли про те, що якщо Телеграм не почне співпрацювати, будуть розроблятися механізми для блокування цієї платформи, це, по суті, був заклик для Телеграму нарешті почати адекватні політики управління контентом і видалення небезпечного контенту. І це, до речі, досить прикольна штука, тому що перш ніж просто бланкетно блокувати платформу, потрібно принаймні спробувати з нею комунікувати. Тому ось ці заяви, в принципі, можуть бути своєрідним закликом для платформи нарешті почати співпрацювати з національними державними органами на національному рівні. Зокрема, враховуючи, що в нас, по суті, наразі збройний конфлікт, в нас обмеження на час воєнного стану, тощо, які також мають враховуватися при управлінні контентом. Тобто платформи мають враховувати ось ці національні контексти, коли вони розробляють свої модераційні політики. А, власне, от чи вистачає у нас наразі, я не знаю, чи, можливо, їх потрібно вводити, якісь кампанії, так, стосовно розповідати суспільству, як перевіряти інформацію, як перевіряти там інформацію про власників каналу, і зрештою пояснювати, що анонімним джерелам краще не відповідати. Взагалі, чи у нас от вистачає подібної інформації, чи все-таки ще потрібно над цим працювати? В нас є такі кампанії, але над цим потрібно працювати. Одна з прикольних кампаній, яка мені дуже сподобалася, це була кампанія, організована МКІПом і Фільтром на тиждень медіаграмотності. Там був великий тест, який могли проходити усі охочі. Він, власне, містив близько 42 питань, якщо я не помиляюся, присвячених поширенню дезінформації, де кожен міг перевірити, чи здатен він відрізняти, як виглядає дезінформація, які наративи зазвичай поширюються, власне, в українському інформаційному середовищі, і як на них варто реагувати. Дуже багато людей його проходили, навіть експерти зазначали, що в них там могло бути декілька помилок, що означає, що, в принципі, це така досить трікі тема, і
кожен може нарватися на якусь маленьку новину, яка може його зачепити, хоча насправді вона буде не зовсім правдивою, маніпулятивною тощо. Також щодо цифрової безпеки можу порадити користуватися нашим ЯКом. Лабораторія цифрової безпеки розробила ЯК щодо того, як можна себе захистити на різних ресурсах, як налаштувати приватність, як налаштувати, власне, усі платформи, які ми переважно використовуємо, щоб не потрапляти на фішинг, наприклад, не потрапляти на різноманітні загрозливі ресурси тощо. З загальних порад я би сказала, якщо є сумнів в тому, що інформація є правдивою, краще щонайменше не поширювати її далі. Тобто, звісно ж, бажано її перевірити для себе самого, зрозуміти, чи це правда, чи це є маніпуляція, чи там пропаганда, наприклад, тощо. Але навіть якщо немає часу перевіряти, перше, що варто зробити, не робити нічого. Тобто, не поширювати її, вчати з родичами, вчати з друзями, тим більше не поширювати її на власні публічні канали, які мають великі аудиторії. Журналістам, до речі, пораджую, якщо вони беруть будь-які інтерв'ю, поширюють будь-які матеріали, або тим більше спілкуються з журналістськими джерелами, не робити цього в Телеграмі. По-перше, тому що це може трекатися, як ми вже говорили сьогодні. По-друге, тому що в Телеграмі є така класна функція, і класна в лапках, функція редагувати або видаляти повідомлення. І ніхто навіть не буде помічати, що повідомлення було відредаговане чи видалене. І ось це величезна проблема. Тому що коли потім журналісту потрібно буде посилатися, наприклад, на конкретну переписку чи на щось таке, в них не буде доказів того, що інформація була верифікована, що вони реально говорили про цю річ, а не якусь іншу, тощо, тощо, тощо. Тобто це банально спосіб убезпечити себе від, власне, таких неприємних випадків. Тетяно, дякую вам за ці поради, дякую за спілкування. Ну, тепер, знаєте, для себе кожен може відмітити, поки що наразі, да, якщо у нас немає якогось загального державного способу регулювати діяльність телеграм-каналів, телеграму, то кожен має хоча б на цей час, так, поки це все розробляється, напрацьовується, то хоча б попіклуватись про власну кібербезпеку і, звичайно, довіряти тільки перевіреним каналам, перевіреній інформації, от як ми сьогодні згадували, що є телеграм-канали офіційних великих медіа, які офіційні під назвами, і вони дійсно дають достовірну інформацію. Дякую вам за спілкування. Тетяна Авдєєва, старша юристка лабораторії цифрової безпеки, членкиня Незалежної медійної ради, сьогодні була з нами на зв'язку. Дякую. Дякую.